Білий дім наймовірніше вже цього тижня оголосить про новий пакет військової допомоги Україні на суму 675 мільйонів доларів. Таку інформацію опублікувало видання Політіко з посилання на джерела у Конгресі. Пакет міститиме аналогічні попередньому траншу високоточні боєприпаси до Хаймарс, гаубиці, артилерійські снаряди та високошвидкісні протирадіолокаційні ракети. Також Пентагон повідомив Конгрес, що у вересні скористається повноваженнями щодо розпорядження коштами розміром 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Крім того, США схвалили виділення Україні додаткового озброєння.